Запорізькі волонтери роблять систему залпового вогню «Град» більш мобільними і маневреними. Для цього прилаштовують бойову частину на джипи і пікапи. Кажуть, винахід не новий, але завдяки власним розробкам їх установки мають кращу влучність і невибагливі у використанні. Як створюють сучасні бойові українські танчики, розкаже Денис Розенков. 6 автівок вже ті, які працюють повністю повним ходом, і 3 автівки, які зараз вже практично на виході. У цій запорізькій майстерні волонтери створюють мобільні гради. Чоловіки жартують, це сучасні бойові українські тачанки, але на японському шасі. Подивились інтернети, подивились трохи розрахунки, подивились, порахували дещо, що можна зробити, і прийшли до такого рішення, що потрібно зробити автівки, які будуть швидкі, проходимі, повнопривідні, але при цьому вони будуть виконувати ті завдання, які потрібні нашим хлопцям. Мобільні гради почали робити на замовлення українських військових. Розробка не нова. Її призначення – швидке приведення до бойової готовності, знищення живої сили та техніки противника і оперативне згортання. По суті, це реактивна система залпового вогню, яку використовують диверсійні та штурмові підрозділи. Втім, запорізькі волонтери ставили перед собою амбітну мету – досягти від РСЗВ максимальної влучності. Самі установки «Град» не розраховані на покриття великої площі, той, що не є досить ефективним. Наша задача була виконувати ці завдання малими силами, але дуже ефективно. Ми цього добились, автівки працюють. Максиму 18 років, він студент Дніпровської політехніки. У вільний час допомагає волонтерам. Тут його називають головним розробником турелі для пускової установки. Перше – це точність була, потім ціна. Оцей опорний круг – це з трактора ПТС, він стоїть на поворотній осі. Ось це шлагбаум, він давним-давно використовувався там з далеких часів. Це просто редуктора, які знаходимо з передаточними числами, які для нас теж підходять. Оце кільце з гільзи. Виготовлення одного мобільного граду забирає близько 2 тижнів. Більшість волонтерів, які їх створюють, колишні фермери, чиї господарства розташовані на тимчасово окупованих територіях. Геннадій із Маріуполя своє обличчя приховує, адже його рідні досі в окупації. Але каже, коли дізнався, що є така робота, одразу запропонував свою допомогу. Я посчитав для себе нужним внести свій вклад таким образом. То есть я что-то могу делать руками, опыт у меня в этом большой, по ремонту машин. Поэтому я решил вот так поступить. Волонтери пишаються тим, що основні деталі мобільних градів, так звані направляючі, це бойові трофеї. Хлопці, ризикуючи своїм навіть інколи своїм життям, заходять в сіру зону, забирають трофеї. Чому? Тому що, на жаль, в нас нема такої великої кількості озброєння. Тому всі ці заготовки – це трофеї. Будемо орків нищити їхньою ж зброєю. Вистріл! Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.